Колгосп по-європейськи. У Нідерландах 2 сотні родин заснували спільну ферму. Платять за землю, наймають працівників і отримують свіжі продукти. Чому для нідерландців це революція у сільському господарстві? Анна Філь знає. На перший погляд, це звичайнісінька ферма. Утім, у неї понад 2 сотні власників. Це жителі містечка Бокстел, які погодилися на незвичний експеримент. Це перша в країні кооперативна ферма. Люди орендують 20 гектарів землі, інвестують у господарство, наймають фермерів. Натомість отримують яйця, м'ясо, молочні продукти. Збирають яблука, груші та сливи в садку. Ще є 4 гектари грядок. Ми вирощуємо з півсотні різних видів овочів. Що тут ростиме і хто житиме, інвестори вирішують колективно. Щосуботи приїздять по свіжі та екологічно чисті продукти. Заради такої розкоші треба зробити разовий внесок у 2000 євро, а потім сплачувати щотижня ще по 10. Для співвласників важливо отримувати свіжі продукти неподалік від дому. Тож ми помітили, що люди прагнуть змінити сам спосіб, яким виробляється їжа в Нідерландах. У жителів Нідерландів є привід для занепокоєння. Країна одна з перших може опинитися під водою через глобальне потепління. А за даними ООН, одна з головних причин підвищення рівня океану – це бездумне використання земель і ресурсів. Тому на Бокстельській фермі з природою намагаються жити в мирі. Ми називаємо наш спосіб виробництва підпорядкованим довкіллю. До прикладу, у звичайному садку поміж деревами ідеально підстрижений газон. Зазвичай усі рослини та трави, які ростуть самовільно, знищують. Інколи й за допомогою хімікатів. Ми уникаємо цього. Господарювання, яке не шкодить природі, урядова політика в Нідерландах. Там оголосили про перехід від сільського господарства з найменшими витратами до якомога екологічнішого. Зокрема, й за рахунок новітніх технологій. Ми співпрацюємо з науковцями із технічного університету Ейндховена, щоб невдовзі залучити також роботів і дрони. Бо нестача працівників на фермі сьогодні одна з найнагальніших проблем. Тож скоро на фермі з'явиться безпілотник, який відстежуватиме угіддя з повітря. А неподалік готують до відкриття ще одне колективне господарство. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.